Ворскла повернулася з навчально-тренувального збору в Словенії та провела останній контрольний поєдинок вже вдома. На стадіоні «Лтава» ворскляни приймали дебютанта прем'єр-ліги Чернігівську «Десну». Полтавці показали мляву гру, а всередині першого тайму ще й пропустили гол. У воротах Богдана Шуста розписався Олександр Філіпов. Надалі хід гри не змінився, а публіка більше голів не побачила. Після матчу капітан ворсклян Володимир Чесноков розповів: «Ну, перший тайм, скажімо так, відкровенно грали дуже плохо, повозили нас прилично. Другий тайм більш-менш вийшли собрались, вроде бы моменты создавали, не получилось забить. Ну, в принципі, счет, наверное, по игре. Надо лучше нам стараться». А от тренер гостей зауважив, попри те, що переглядали новачків, гра видалася хорошою. «Я думаю, доволі інтересний, бойовитий. Ну, радує те, що реалізували свій момент. Ну, і все-таки перед началом чемпіонату победа завжди придає впевненість». Тож Ворскла мінімально поступається новачку прем'єр-ліги, а вже за тиждень команда Василя Сачка проведе перший матч нового сезону на виїзді зі столичним «Динамо».